Сім'я Дмитра та Юлії Крючкових із Маріуполя переїхали на Тернопільщину через війну. Чоловік розповідає, до повномасштабного вторгнення працював будівельником. Юлія доглядала 8-місячного сина і готувалася вдруге стати матір'ю. Та одного дня все змінилося. 24 лютого я зранку проснувся. Я почув вибухи. Не було страшно, тому що ми звикли до цього за всі 8 років. І думали, що це якась там провокація і так далі, і що все скоро закінчиться. Я подзвонив другу, спитався, чи їдемо ми на роботу. І саме через нього я дізнався, що прийшла війна. Кожен день, майже кожні 5 хвилин, прилітали винищувачі і бомбили. Якось під час чергового обстрілу вони ледь не загинули, розповідає чоловік. Ввечері ми всі знаходились вдома, і коли ми повечеряли, прозвучав вибух, дуже потужний. Всі вікна повилітали, зразу всі свічі потухли, порох, пил, крики були. Дуже сильна паніка. Я перший з малим падаю на руках на пол. Іншою рукою я скидаю свою дружину, тому що вона була в шоці, вона не думала, що так буде, вона на той час була вагітна. Дмитро показує наслідки ворожого обстрілу. Вікна з рамою повиривало, дах в деяких містах, вся стіна в сіточку, і двері вхідна зі склом, з деякими цеглами, вона просто вивалилась і впала. І в сусідньому, він був дуже близько від нас, там була велика дира така. Через пережитий стрес, розповідає Юлія, вона втратила дитину. Під час того, як вибухи були, я дуже переживала, для мене це був стрес. І я втратила дитину після того, як попав снаряд у нас в будинок. Я потребувала допомоги лікаря або якісь ліки, але нічого такого в мене не було. Тому на початку березня прийняли рішення виїхати з рідного міста. Не дожаючи метрів 200 до блокпоста, коли під'їжджали, там вже машини були перевернуті, все було таке розкорочене. Вибігає солдат з укриття, українець, і дуже починає махати рукою, щоб ми вертались. Ми розвертаємось, думаємо, що таке зелений коридор, і починаємо їхати швидко, і по нас за місто відкривають вогонь. Ми почули вибухи дуже страшні біля машини, диму було дуже багато. Ми по тормозах розвернулись, і поки був чорний дим, ми біля тротуару, і в перший провулок з'їжджаємо і уїжджаємо. Виїхати з міста вдалося лише з другої спроби, розповідає чоловік. Про пережити нагадують лише осколки снарядів, які підібрав на подвір'ї власного будинку. Перед нашим домом стояла машина, перед нашим вікном, і коли розірвався снаряд, то цей осколок, він пробив 2 скла в машині і зупинився перед нашим вікном. Він ще був гарячий, тут навіть є сліди, і дуже-дуже він гострий. А оце теж, коли інший вже снаряд розірвався, ми теж знайшли в нашому дворі. Після переїзду у Теребовлю подружжя оселилася у будинку, який надала громада. Уже встигли налагодити тут свій побут, розповідає Юлія. Постійно працюємо над будинком, щоб нам було комфортно. Я повішала всі штори багато, а тут це ми купували багети сюди. Все переставляло по-своєму, щось винесли, якісь меблі такі старі винесли. Ну, в принципі, годинник купили, холодильник купили. Зараз Юлія та Дмитро готуються вдруге стати батьками. Це сліп на випуску, там чи під нього ботики є, це шапочка. Після пологів це зимова шапочка, теж на випуску. Такі малесенькі колготочки. Ось цей конвертик. Ось цей. В цьому конверті ми будемо забирати дитинку з пологу будиночку. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.